Алло. Доктор навигаторских наук. Ты видос, да, снимаешь? Да. А ты что там? Изучаешь? А я тут, бачишь. Философию? Да, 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 да. Что ты там делаешь, Дима? В такие тачки. Пацаны на Лексах. Тобі, ну, там... а що, полгода поработал і заработали, полгода поработал і дом. Тобі там під люком не дує? А? Тобі там під люком не дує? Під люк, під люком, де під люки? Короче, купили новий нафігатор, да? Нафігатор, нафіга ви його купили, да? Щоб не запутатися, да, Дімон? От такий професіональний. Нафігатор. Для обичних пацанов, да? Для обичних пацанов на обичній машині. Пытаемся розібратися, бо в середу в Америку, і тепер треба як-то доїхати, короче. Ти маєш в виду, ти хочеш розібрати його на запчасті? Ну, да, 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 це ж китайська шняга. Открутили. Конструктор, да?